І вже за годину в нашому ефірі ми чекаємо на Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Поговоримо з ним про інспекцію бомбосховищ у столиці і чому за понад рік повномасштабної війни в Україні багато з них так і не привели до ладу, і хто за це тепер має відповідати. Тож дочекайтеся. Тим часом у Нацполіції відзвітували, що на ранок по всій країні перевірили майже 5 тисяч укриттів. За результатами рейду понад 2,5 сотні з них закриті, а майже 900 непридатні до використання. І до новин із фронту. Українські військові виснажують сили приватної військової компанії «Вагнер» у Бахмуті. Ті втікають з міста зі значними втратами, йдеться у звіті Міноборони Великої Британії. Найманців вже замінили російськими десантниками, проте в іноземній розвідці переконані так звані елітні війська будуть менш гнучкими у реагуванні на виклики. За словами самого ж Пригожина, вийти повністю з міста його підрозділи мають до 5 червня, а передувала цьому начебто успішна операція по захопленню міста. Утім, українське командування ці заяви спростувало, мовляв, ЗСУ контролюють приватний сектор у місті та просуваються на флангах. Усе це свідчить про наростання конфлікту між Пригожиним та Путіним, і у останнього є великий шанс пропустити смертельний удар з боку еліт. І що саме зараз відбувається на фронті, яку тактику намагається вести ворог і які переваги мають Збройні Сили України, про це поговоримо із Романом Трохимцем, снайпером 3-ї окремої штурмової бригади «Азов». Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Романе, розкажіть нам, будь ласка, яка зараз ситуація біля Бахмута? Ну, насправді, трішки зменшилась інтенсивність, це і так всі знають, але буквально ще там півтора тижні тому у нас були дуже успішні контрнаступальні дії, які не можуть не радувати, і які, з моєї точки зору, показали, що українські військові вміють робити неможливе, адже штурмували там, де штурмують нас, і в кількостях, коли ворог нас переважає, ми успішно вибивали наші землі, тому поки що все йде чудово, і бойовий дух росіян дуже підірваний саме завдяки таким успішним нашим операціям. А на що здебільшого зараз націлені дії окупантів? Це все-таки наступ чи глибока оборона? Ну, треба розуміти, що вони навіть під час наших штурмів, коли ми вибивали їх з окопів, вони не те, що тікали, ну, частина їх тікала, а інші групи, свіжі і заряджені, їх відправляли відбивати окопи. Тобто це такий штурм, і ми штурмуємо і воюємо з групами, які протистоять нам і атакують нас в лоб. Тобто росіяни весь час намагаються повернути свої позиції, але ми успішно застосовуємо, ну, ми успішно і штурмуємо, і закріпляємося в окопах, і їм не вдаються оці контрнаступальні операції. Але вони не припиняють свої штурми. Єдине, що трішки зменшились от піхотні такі м'ясні атаки, а збільшилася кількість авіаційних ударів, артилерії, танків. Вагнерівці виходять з Бахмута, а от заходять регулярні російські війська. Можливо, маєте інформацію, який контингент ворожих сил зараз перебуває у Бахмуті і на його околицях? Ну, скажу про околиці, те, що бачив сам. Це дуже здивувало, що проти нас воюють як і російські десантники, спеціалісти справжні, так і зеки. Коли ми брали полонених, то, ну, виявлялося, що вони зеки. Я питаю, ви з Вагнера? Відповідаючи, з Міноборони. Тобто Росія навіть з Міністерства оборони вже, ну, типу, офіційно набирає собі зеків підрозділи. От, тобто там абсолютно, ну, там все зараз змішане. Єдине, що не бачив поки що, кадирівців, ну і вагнерів. Пане Романе, от ви кажете, що м'ясні оці штурми, вони зменшилися. А якщо от порівняти штурмові дії окупантів взимку і весною, то чим вони відрізняються? Ну, тоді, мабуть, єдине, що скажу, це з моральної точки зору нам було важче, бо ми весь час стояли в обороні і трішечки-трішечки відходили назад через те, що розбиті позиції були повністю і неможливо було в них триматись. От. Але навіть тоді ми інколи відступали, потім знову наступали, тобто це були постійно такі активні бої. Але зараз змінилося те, що
ми змогли показати, що в таких нереальних умовах ми можемо контратакувати і успішно це робити. І найкрутіше, що можу передати, це от звільнення української землі, тобто ми відвоюємо позиції, закріплюємось, і більше російська нога туди не ступає. І з цієї точки зору, це ну для нас це велика перевага от в моральному дусі, а для росіян це серйозний програш, бо вони по перехопленням, вони кожен раз панікують і бояться, коли чують по рації, що ми наступаємо. У них дика паніка. Але це не означає, що вони тікають з поля бою, вони б'ються до останнього. Ну, тобто, бої йдуть жорсткі, але з моральної точки зору нам набагато легше тепер. А розкажіть, ви кажете, що є можливість наступати. Розкажіть, будь ласка, нам, от які на фронті успіхи має бригада Азову? Ну, зараз так Азов поділився трішки. Є полк Азов і третя окрема штурмова бригада, заснована азовцями. От. Це я трішки поправлю, щоб бути максимально коректним. А успіхи є, ну, ті, що з офіційних джерел, ви могли побачити, що у нас ми звільнили велику частину, там більше 2 кілометрів ширину фронту, де вони дуже сильно окопались і де штурми вважалися неможливими. Але ми пішли і зробили це. І також можу сказати, що ми, ну добре, це вже побачите далі по новинам, що там, що ми плануємо. Це поки не можна. Вмієте тримати інтригу. Я так розумію, що от в такі вдалі дії неможливі без дуже хорошої підготовки. А розкажіть нам, будь ласка, як готується ваша бригада до бойових дій і, власне, чи всі проходять от вишкіл, чи всі витримують? Ну, зараз відкритий набір до нашої бригади, але треба пройти серйозні випробовування і психологічні, і фізичні, тобто треба бути досить сильним. Але безпосередньо ми, ті, хто зараз в бою, ми завжди приділяємо дуже багато часу для підготовки, ми вивчаємо місцевість, облітаємо все дронами, потім моделюємо ситуацію на полігонах і відпрацьовуємо штурми, зачистки окопів. Тобто кожен боєць штурмової роти точно знає, де він знаходиться, знає своє місце. І також нашою перевагою є те, що багато хто володіє різною зброєю. Тобто ми навіть в бою можемо забрати зброю у росіянина і з нею працювати, якщо у нас закінчився боєкомплект. Тобто ми вивчаємо велику кількість зброї, тактики і постійно це все напрацьовуємо. Ну і нашою перевагою, звісно, є те, що отакі круті хлопці, які воюють у нас, вони ще й максимально мотивовані, і більшість з них – це добровольці. Тому нас так сильно бояться. Ви снайпер. Розкажіть, будь ласка, детальніше про підготовку снайпера. Скільки от взагалі треба готувати фахівця? Ну, є люди, які одразу вони декілька пострілів зроблять, і зрозуміло, що це не його справа абсолютно. А є тут потрібна витримка, тут потрібна терплячість і дуже сильне бажання. Тому що я теж думав, що я буду снайпером там лежати десь по 3 дні, вицілювати генералів, але я снайпер в штурмовій роті, коли у мене дистанція до ворога може бути там 800 метрів, а може бути 10 метрів, тому що з зеленки десь вискочить якийсь російський ворог. І для цього в мене є калаш, тобто приходиться бути дуже мультизадачним, і класичного снайпінгу з того, що я бачу на полі бою, досить мало. Зараз в більшості ти маєш бути і гранату кинути, і з калаша постріляти, і зі снайперки прикрити свою піхоту. Тобто все втикається в мультизадачність і в те, наскільки ти хочеш бути корисним для своїх побратимів. Я пам'ятаю відео минулого року, коли ви під обстрілом лежите в зеленці і вдало виходите потім з-під цього обстрілу. Ну, дуже вражаюче відео. А як взагалі, який зараз стан от і у вас, бойовий дух, який і у вас, і у хлопців? Ну, можете уявити, коли ми нарешті почали штурмувати і успішно це робити, просто вибивати ворогів з позицій, коли при одному штурмі нас там... Дві невеличкі групи йде проти, ну там за розвідкою було близько 100 російських солдат на одній ділянці, половину з яких ми перебили і поранили, частково взяли в полон, а половина просто тікала полями. Хоча нас було набагато менше, а їх ще прикривали літаки і артилерія.
то можете уявити наш бойовий дух. Ми просто чекаємо наказу йти далі, звільняти наші землі. Ми дуже заряджені. Дякую вам дуже, пане Романе, за те, що ви робите для України і за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня, бережіть себе. Це був Дякую. Роман Трохімець, снайпер 3-ї окремої штурмової бригади «Азов».